Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Кам'янеччині Хмельницької області поліцейські затримали двох чоловіків, які влаштували стрілянину на заправці у селі Жванець. Під час сварки один із нападників дістав пістолет та вистрілив у ногу 35-річному буковинцю. Після пострілів хулігани втекли, проте за декілька годин їх розшукали. Зловмисниками виявилися 44-річний житель села Колибаївка та 40-річний мешканець Кам'янця-Подільського. Наразі вони у слідчому ізоляторі. За скоєне їм загрожує до 7 років тюрми. На Рівненщині судитимуть волинянина, який допомагав чоловікам призовного віку незаконно перетинати кордон. 44-річний житель Луцького району за понад 50 тисяч гривень обіцяв 3 клієнтам вивезти їх із Рівного в обхід блокпостів. Затримали чоловіка у грудні минулого року. Тоді він на власному авто намагався оминути контрольно-пропускні пункти. Поліцейські та прикордонники затримали чоловіка на гарячому. Наразі розслідування вже завершили. Попри те, що волинянин визнав свою провину, йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. У Хмельницькому районі затримали 33-річного чоловіка, який обіцяв за гроші допомогти з отриманням водійського посвідчення. Він запевняв свого знайомого, що має зв'язки у сервісному центрі і може гарантувати успішну здачу практичного іспиту. Свої послуги підозрюваний оцінив у 18 тисяч гривень. Клієнт на пропозицію погодився, але відразу звернувся до поліції. Чоловіка затримали під час передачі грошей. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рівному затримали чоловіка, який намагався виманити 30 тисяч доларів у своєї знайомої. Рівнянка нещодавно отримала підозру у кримінальній справі, а її товариш обіцяв за ці гроші залагодити питання з правоохоронцями. Насправді ж ніяких зв'язків у чоловіка не було, і він просто хотів привласнити гроші. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині готуються до оперативного ремонту доріг. В обласній адміністрації запевняють, що погода вже дозволяє розпочати роботи, тож зараз визначають обсяги фінансування. Насамперед лататимуть ті шляхи, якими курсують шкільні автобуси, швидкі та вантажівки з продуктами. Очільник області Олександр Коваль доручив громадам до понеділка проаналізувати свої бюджети та визначити, скільки грошей вони зможуть виділити на ремонт. Фахівці зазначають, що після цієї зими багато доріг у критичному стані, а їхнє відновлення важливе і для військової логістики, і для евакуації поранених. Британська компанія інвестує 14 мільйонів доларів у виробництво на Рівненщині. Йдеться про підприємство, яке виготовляє біовугілля з відходів лісозаготівлі. Наразі інвестори вже обрали 2 потенційні локації в області та завершили перші дослідження. Проєкт не лише допоможе утилізувати деревні відходи, а й створить нові робочі місця у громадах. Британці вже профінансували підготовку документів, а наразі триває робота над ліцензіями. У Рівненській адміністрації зазначають, що цей проєкт став результатом домовленості на міжнародній конференції з відновлення України. Рівненщина посилює захист від хакерських атак. Обласна адміністрація підписала меморандум про співпрацю з Держспецзв'язком. Головна мета – це пришвидшити реагування на кіберзагрози та виявляти вразливі місця в електронних системах регіону. Начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль зазначив, що в умовах війни кібербезпека є критично важливою для стійкості області. Тепер фахівці разом розроблятимуть план захисту на наступні 3 роки. Це дозволить убезпечити роботу державних органів та цифрову інфраструктуру Рівненщини від втручань ворога. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами, бо ви на правильній хвилі.